Донецький «Шахтар», напевно, головний фаворит розіграшу кубку нині з тієї четвірки, яка у ньому залишилася. Я нагадаю, що «Шахтар», «Чорноморець», «Полісся» та «Ворскла» – вони цього сезону є півфіналістами. І сьогодні ми з вами дізнаємося, хто ж першим вийде до фіналу – донецька чи одеська команда сьогодні на арені Львів. Вони розберуться між собою, хто піде далі у фінал. Це той... Жуйком Конопля опиняється у штрафному майданчику. Ринула Сікар, віддавав передачу на кнопку забігання правого захисника, але тут пробити по воротах Юхиму не вдалося. Традиційно високо, традиційно активно в атаці Юхим Конопля. Кевін, хороша контратака у виконанні Шахтаря. Кевін протягує м'яч на Єгіналду, пасує сьомий номер на м'ячі. Єгіналду, удар хороший у його виконанні. А в дальній нижній кут, але не влучає сьомий номер. Класно вилітають зараз футболісти Шахтаря, ловлять суперника на вільному просторі, який Чорноморець залишає позаду. Кевіна зустрічали двоє, віддає передачу. Єгіналду не добігає до штрафнової, перед ним Лука Гунчик розташовується ще недалеко у цій ситуації. Віталій Єрмаков, але вирішує промувати Єгіналду. Єгіналду віддає передачу, наприклад, дотик скидає Артем Бондар. Ренко, удар по воротах, м'яч в руках у Данила Варакути. Хороший швидкий розіграш у виконанні Шахтаря. Знову ж таки, звертаємо увагу на позицію Юхима Конопля. Там в попередній атаці він вмикався, вбігав у штрафний майданчик, але при цьому не широко, а вузько. Геннадій на кучу штрафного, вже в штрафному майданчику. Сьомий номер, прострільна передача, там Володимир Салюк опиняється на лінії м'яча і блокує. Цей пас Бондаренко, Судаков, розворот у виконанні Георгія Судакова. Під праву ногу тягне далі Судаков, виконує прострільний пас. І Данило Сікан його замикає на центр, а показує Віктор Копієвський. 12-та хвилина. Шахтар забуває, і це знову Данило Сікан. 10-й м'яч в сезоні. Якщо всі турніри брати до уваги, Данило Сікан 10 м'ячів забив цього сезону у складі донецького Шахтаря. 5 чемпіонатів України, 4 у лізі чемпіонів. І от тепер на Кубок України ще відзначається Данило Сікан. Наголошую, 10-й м'яч. Для нього найкращий бомбардир Шахтаря у цьому сезоні. Саме Данило Сікан. Ну і Георгій Судаков. Відзначимо його обов'язково. Дуже небезпечна команда. Брагаро приймає м'яч. Брагаро віддає передачу. Далі удар! По воротах і м'яч у сітці. 18-та хвилина. Андрій Штогрін зрівнює рахунок. Якщо Сікан забув 10-й, Штогрін забуває свій 11-й у цьому сезоні. От і маємо рівновагу на табло. Це перший, по-моєму, удар чорноморця. Якщо нічого не прогавив, я просто не пригадаю, що одесити сьогодні по воротах били. По-моєму, це перша спроба для чорноморця. І вона одразу конвертується в забитий м'яч. Дивимося на правому фланзі. Там, до речі, чисельна перевага футболістів Шахтаря була, але дали супернику розіграти. Бойчук непогано закинув. Брагаро розвернувся, віддав, намагався бити Єрмаков. Юхим Конопля заблокував удар у виконанні Віталія Єрмакова. Протилежний хід подій залишається ще напевно. Юхим Конопля із м'ячем зміщується. Кевін приймає. Кевін пробуває дотепно. Банально, але так, бразилець по-бразильськи грає зараз, та, і причому так ніби з пляжу на газон вийшов. Там такі люблять підняти, підстрибнути, робити. Бондаренко на Кевіна, передачу віддає Кевін, далі Судаков, штрафного майданчика, просто не пас від нього блокує Бодібанга. Судаков, хороший розворот, Судаков. Густруватого кута, але десь в район ближнього направляв м'яч. Вірників. Крисків. Подача. М'яч від стійки опиняється в руках Данила Варакути. Зараз на рівному місці ледь другий не залетів у ворота одеської команди. Давайте ще раз. Судаков швиденько на Крисківа. І Дмитро виконує подачу. Там Бондаренко так ледь-ледь зрізає м'яч. Із м'ячем на Єгіналду пас, проти нього Салюк, Єгіналду. Єгіналду під ліву, Єгіналду намагається бути з-під захисника. Падає Єгіналду і на 11 метрів показує Віктор Копієвський. Я одразу подивився на реакцію Володимира Салюка, і мені здається, по його реакції там все зрозуміло. Він явно був засмучений свистком, він не намагався навіть сперечатися. Підняв голову вгору просто і одразу... Туди направив всі свої думки. Там контакт, ну, не такий,
який обов'язково призводив до падіння Єнала. Просто він його відчув. Так, Бондаренко проти Варакути. За цією дуелю стежимо кінець першого тайму. Бондаренко забиває Артем. І це 2-1. Шахтар знову вдруге у цьому матчі виходить вперед. Артем Бондаренко, третій забитий гол для центрального півзахисника у цьому сезоні. До речі, в Кубку України Бондаренко забував вже. Я нагадаю, що Рівненський Верес в 1-8 пройшов Шахтар, а потім Вікторію в чвертьфіналі пройшов. Обидва матчі виграв з рахунком 3-0. Якраз поєдинку проти Вереса Бондаренко забутим м'ячем не відзначиться. Далі у фланзі Подріньо із м'ячем закидає вперед. Сікан чекає від Луки Гучика. Сікан у штрафний майданчик забігає Єналду і Судаков. Сікан випускає м'яч за межі поля, забуває Судаков, але перед тим м'яч точно залишає. Залишає поле, перетинаючи лінію воріта. Отже, третього забутого м'яча тут не буде. Дуже-дуже просто Сікан відіграє Гучика у цей момент прийому. Тікає і потім намагається обігрувати, але 100% випускає м'яч. Так. Судаков отримує передачу, 10-й номер, протягує в центральну зону. Судаков, там на правому фланзі є партнер. Судаков поки що сам. Судаков із м'ячем. Удар у виконанні Георгія Судакова. Скільки метрів він з тим м'ячем пробіг? 3-1. Шахтар забуває третій м'яч. І це цілковита заслуга Георгія Судакова. Браво. Браво, Георгій. Справді цікаво, скільки він той м'яч протягнув. І дали зробити, так? На прискоренні, на постійному русі вперед. І ніби достатня кількість футболістів чорноморця була, але зупинити Судакова тут не зміг ніхто. Біля центральної лінії підібрав м'яч Судаков, побіг далі. Бойчук намагався його наздогнати. М'ячі Данило Сікан, ще одна атака, 4-3. Кількісна перевага є у Шахтаря. Сікан на правий фланг пасує Єгіналду. У штрафному майданчику Єгіналду під ліву б'є, але Володимир Салюк блокує. Удар у цій ситуації Георгій Судаков. Подача від Судакова. Єгіналду не замикає. Єгіналду у цій ситуації кутовий удар. Чи положений поза грою? Там боковий здійняв прапорець до гори. Ага, так. Тут все ж таки вільний удар. М'яч для одеської команди. Просто коли кутовий, то теж буває. Так? Здіймає до гори прапорець, а потім вправо. Якось мені здалося, що може бути і так. Теж Георгія Судакова міг виконати теоретично, але велика кількість гравців перед ним розташовувалася. Удар заблокували. Кевін тікає від Максима Брага, розміщується в центральну зону. Кевін пробиває. Кевін не влучає площину. З соло моменти пішли. Там Судаков побіг, пробив. Там Брагару протягнув, пробіг. Тут Кевін. Не встигає. Бойчук на перехопленні, тут Шахтару трохи пощастило. Віталій Єрмаков у штрафному майданчику. Єрмаков з острого кута. Різник відбуває. Матвієнко. Звідти ваут. Сумков з'являється. Тарас Степаненко. Виходить. Ага, от бачимо. Кевін, Єгіналду і Сікан. Вони йдуть з поля. Степаненко. З'явився Траоре. Дуже сильно виглядає 10-й номер Шахтаря. Зубков у штрафному майданчику. Пробуває Зубков. Варакута ногою. Там Салюк головою скидає назад. Теж ситуація контрольована. У штрафного майданчика подача. Бондар вибив. Бондар підібрав. Бондар побіг. Непогано відборовся, віддав на Траоре. Одразу на хіт у напрямку партнера. Георгій Судаков. Із м'ячем Судаков, Гучик перед ним, Судаков під праву ногу, Судаков під ліву ногу, Судаков! 4-1, Георгій Судаков знову все робить сам. Ну, майже, окей, Лесина Траоре віддав йому передачу, а потім Судаков вже приймає
і дуже просто розбирає знову захисників чорноморця. Під праву пішов, не вдарив, під ліву перебрав, пробив, по-моєму, правою ногою піцу. Але знову, наскільки майстерно це виглядає. Георгій Судаков. Сьогодні людина, яка робить різницю. Величезну різницю. Валерія Бондарєв ще хотів відзначити в цій атаці, теж красунчик. Виграв м'яч штрафного майданчику, прокинув, втік, закрив спиною, віддав передачу. Траоре запустив на Судакова. Дуже швидко розіграли цю атаку, максимально вертикально. І хороший удар Вагімяна, але м'яч падає з гори на ворота. Так, ми чуємо фінальний свисток, отож 4-1 сьогодні на арені Львів. Команда Маріно Пушича йде далі. Команду Маріно Пушича відділяє один поєдинок від того, аби здобути трофей